Доброго дня, шановні друзі та наші глядачі. Сьогодні ми знаходимося в місті Дніпро. Сьогодні ми вам покажемо судовий процес, який буде відбуватися в Дніпропетровському апеляційному господарському суді. Ми давно слідкуємо за цим процесом. Сьогодні ми спробуємо зареєструвати та подати клопотання на онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади. Отже, чи задовольнять клопотання, чи не задовольнять, ви зможете подивитися на нашому відео. Отже, йдемо в суд. Здравствуйте, зареєструю клопотання. Це клопотання на проведення онлайн-трансляції. Я сейчас вам, я не знаю, как быть, у меня что-то до деда. Нам пришло дело, она наша работа, у меня что принять и назначить. Один экземпляр с додатком вашей, а один мій. Где додаток? Додаток вот. Додаток до вашого екземпляру, а то мій для реєстрації. Додаток. Роз'яснення судової адміністрації, як проводити таке засідання. Наскільки у вас засідання? 10:30. 209 зал. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга Макара Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6 лютого 2017 року у справі номер 904/10/956/16 за позов Макара Костянтина Григоровича міста Кривий Ріг до відповідача 1 товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанія «Інтермет». Відповідач 2 товариства з обмеженою відповідальністю НВФ «Дніпропроект». Відповідач 3 приватний нотаріус Криворізького міського нотаріального округу Рукавіце на місто Кривий Ріг. Відповідач 4 виконавчий комітет Криворізької міської ради міста Кривий Ріг. І відповідач 5 публічне акціонерне товариство Арселор Метал Кривий Ріг. Про визнання рішення загальної збори учасників товариства та правочинів недійсними. Справа розглядається колегії суддів, головуючий доповідач суддя Новинко, судді Чус Кузнєцов, прессекретарі Ковзікова. За клопотанням представника апелянта розгляд справи фіксується засобами технічної фіксації. Значить, хто з'явився в нас? Будь ласка, представтесь. Макаров Костянтин Григорович. Макаров, ви особисто, так? Да? Да, так, представник вам. Представник, може, час Свиридов Дмитро Миколаївич, представник Макарова. Будь ласка. Представник ЮПДЗ-5, ПАК «Арселормітал Кривий Ріг», Томасян Юрій Геннадій. «Арселормітал Кривий Ріг», так? Да? У нас не з'явились відповідач 1, 2, 3, 4. Значить, від відповідача 4 ми отримали. Відповідача 4 ми отримали по електронній почті клопотання. Просять розгляд справи провести без участі представника виконкому Криворізької міської ради на підставі наданих заперечень і відмовити в задоволенні позовних вимог до виконавчого комітету Криворізької міської ради. Крім того, на даний час ми маємо клопотання Кафтасєва, представник відповідача 1, товариство холдинг компанія, яке нам поступило 18.04.2017 року. Прошу судове засідання по справі 904/10/956/16 по розгляду апеляційної скарги Макарова на рішення господарського суду від 6.02.2018 року, призначене на 7.04.10.30, відкласти у зв'язку з тим, що представник ТОП «Холдинг компанії» указану дату перебуває у відрядженні в іншому місці. Прикладена довіреність. І все. Значить, суд роз'яснює відповідно до вимог Господарського процесуального кодексу статті 20 і 22 ПК України. Суд роз'яснює права сторонам, які присутні в судовому засіданні.
сторони мають право заявляти відвід судді або складу всьому суду. Сторони користуються рівними спеціальними правами, мають право ознайомитися з матеріалом справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь в господарському засіданні, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усі та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду, встановлені цим кодексом порядку, а також користуватись іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Апелянту позивачу зрозумілі права? Так. Зрозумілі. Якісь заяви, клопотання є до початку розгляду, по суті, апеляційної скарги? Адвокат Філіпів, у нас немає, але нам також подано клопотання через канцелярію про проведення правознавчої експертизи, клопотання про оцінку вартості комплексу майна, але я так розумію, що вирішувати і все спочатку за участю всіх сторін, які бажають приймати. Ну, зараз ми до цих дійдемо. Крім цих клопотань, крім цих немає. Немає. Тут два клопотання. Про так, проведення авторознавчої експертизи і про призначити судову експертизу, так? Да? На вашу честь. Два клопотання. Зрозуміло, інших клопотань немає. У відповідача ArcelorMittal клопотань нема, права понятні. Добре. Значить, у нас проводиться відеозйомка судового процесу, так? Це ж наша версія, так? Так, ваша честь. Да. Клопотання ви нам сьогодні надали про трансляцію судового засідання. Ну, ви розумієте, що трансляція і фіксація, яка зараз проводиться, у нас це трішки різні. Так, ваша честь, я розумію. Трансляція, це повинно, у нас є зал спеціальний, там оборудований. Саме це я в цьому клопотанні прошу провести онлайн-трансляцію в обладнаній залі на сайт судової влади. Справа в тому, що тут же ж ви лист приклали саме, і тут же чітко написано, що це не пізніше, ніж за 3 робочі дні до проведення судового засідання направити на електронну адресу підприємства листа з заявкою на підключення відеотрансляції. Тобто, треба підготувати. Так, ваша честь, я знаю, але... Технічно ми не готові просто. Я розумію, але клопотання розглядується в судовому процесі, можна розглянути, а на наступне засідання забезпечити судову залу. Добре. Давайте ваша думка з приводу клопотання, нова версія. Це наша версія, ваша. Наша версія, вибачаюсь, з приводу трансляції. Це Всеукраїнська громадсько-політична газета, наша версія. Ну, вам, мабуть, відомо. Я не заперечую. Не заперечуєте проти задоволення цього клопотання, так? Так. Да, так. Представник також не так. Ваша честь, не заперечую. Я вважаю, що тут не йдеться мова про будь-яку з видів таємниці, які у нас встановлені законодавством. Тому на виконання закону України про засоби масової інформації вважаю можливим дозволити здійснення таких дій. Добре. На розсуд. Тепер питання давайте вияснимо. Нам зрозуміло питання відносно трансляції. Тепер давайте вияснимо питання відносно того, що в нас не з'явився представник відповідача. Ну, будемо казати так, основний відповідач, так? Який проводив збори і так далі, і тому подобне. З цим клопотанням, яка ваша думка? Ну, ваша честь, ви самі сказали, що вони тільки приложили одно удостовірення. Ну, поважності да? не приклали, чому вони. Вони не приложили. Во-первых, вони юридична особа, і вони, це не частне лицо, яке може явитися. У них є інші представники. Во-вторых, вона не приложила Костафьева, це подвергла как-то. Командировочное удостоверение или командировочную документ, подтверждающий то, что она действительно где-то находится в другом месте. И еще подчеркну, она, это юридическое лицо, могли явиться директор, кто угодно. Я за то, что просматривать сейчас, не откладывать. Что нам скажет представник? Ну, фактично цим клопотанням, яке надано на адресу суду, підтверджено, що представник відповідача та сам відповідач фактично знає про дату, час та місце розгляду даної справи. Я вважаю належним чином поінформованим, тому я вважаю можливим розглядати за вказаних обставин. Тут видаляється до нарадчої кімнати для вирішення клопотань заявами. Значить,
колегія, порадившись в нарадчій кімнаті відносно заявлених клопотань Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Наша версія», а також адвоката Свіридова, представляючого інтереси апеллянта і позивача, а також відповідача 1 про відкладення розгляду справи, ухвалила клопотання Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Наша версія» про трансляцію судового засідання задовольнити, в зв'язку з чим відкласти розгляд справи для підготовки належної. Задовольняємо це клопотання. Зараз ми про дату скажемо трішки пізніше. Значить, клопотання про призначення експертиз ми поки відкладаємо. Вирішимо це питання після заслуховування пояснення сторін. Після заслуховування пояснення сторін. Значить, ми зараз оголошуємо перерву буквально на 10 хвилин. Нам потрібно вияснити 22-го не зайнятий. У нас один зал, який можна фіксувати. Якщо він не зайнятий, ми відкладемо на 22 травня. Зараз вияснимо. Наташенька, виясни, пожалуйста, яке время, якщо зайнято там? Там конференція. Так, щоб не вистояло. 22 травня, так. Десь на 11 годину, щоб все, перерва поставлю, я говорю. Так, у нас ще раз. Зараз нам быстренько, так. Там де ж, я кончу. Я так розумію, у вас дата люба устраює, так? Да? Ну, якщо не я приїду, інший кореспондент приїде. Ну, чим зручно спостерігати за цим процесом, воно буде в онлайні і в записі на сайті судової влади. Тобто можна слідкувати за цим процесом. Це ми не заперечуємо. Я не заперечуємо, це ваше право. Від нас, тому що на відеоконференції. Ні, ну, я ж не учасник процесу, я не можу вирішувати ці. Так, зараз ми вияснимо. Якщо вільно, ми на 22-й час назначимо. Так, виберемо час, щоб нас було достатньо, тому що і Свіридов, клопотання є ваше про видачу копії технічного запису. Так, ось. Треба заплатити судовий збір. Добре, тримаємо, розуміємо. Є закон, так, чи, по-моєму, зараз кажу. Так, все свободно, 20. Свободно, так? Да? Ну, все, давайте тоді наскільки. На 11 годину, це ви з Кривого. Нормально, да? Так? Все, давайте на 11 годину відкладаємо розгляд справи. $48 тут треба буде заплатити. І тут проблем нема, в будь-який день підійдете, ми вам питаємо. Дякую. Квитанцію тільки принесете. Значить, ти включений, так? Так. Відкладається розгляд справи до 22 травня, до 11 години. Зал 415, а на 4 поверсі будемо. Друзі, адвокати та громадяни України, хто бажає висвітлювати свої судові процеси, ви можете звертатися до нас, писати нам в Facebook, також на мою особисту сторінку Новіков Сергій. Дане відео ви можете переглядувати на моєму особистому каналі, який також називається Новіков Сергій. Отже, звертайтеся, будемо висвітлювати також ваші процеси.